Сьогодні ми знаходимося у місті Львів, у центру Незламні. Це муніципальний центр міста Львіві, який займається лікуванням та реабілітацією хворих, як цивільних, так і військових. І для нас було дуже важливо прийняти участь у роботі цього центру. Ми надали їм швидку категорію С для того, щоб вони могли більш ефективніше евакуювати поранених та хворих з лінії бойового зіткнення та з інших областей України. Знайомились з проблемами і на предмет того, чим ми могли допомогти. Ми зараз привезли машину швидкої допомоги. Це наш фонд добробуту Криму. Зараз обов'язок кожного українського громадянина, якщо не може на полі бою розвести з ворогом, хоча б допомагати тим, які оказались важком положенні. Працюючи, створюючи реабілітаційний центр «Незламні», ми бачимо, що для людей, які постраждали від війни, цивільних чи військових, найважливішим інструментом лікування є те, що вони бачать і усвідомлюють, що про них хтось дбає. І те, що ви сьогодні приїхали в наш центр, це ознака не просто технічної допомоги, це ознака дбання про людей, які віддали своє здоров'я, свій час, частину свого життя для того, щоб захистити країну, людей, свою сім'ю, свою родину, всіх нас. І тому це дбання є основним нашим лікувальним фактором, а все решта додається. Тому дуже дякуємо вам за це дбання. Будівництво скла і дерева. Як будують в Америці.